Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо в ефірі Українське радіо Миколаїв. Ви слухаєте нас на хвилях 92 FM, місті Первомайську, 105.9. Також ви можете дивитись нас на телеканалі UA Миколаїв та переглянути запис програми на сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Сьогодні 3 вересня, четвер, на студійному годиннику 17.20. У студії Ганна Станік, за операторським пультом Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Як завжди, у цій порі працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, від міста 05-12. 4 вересня у Миколаєві розпочнеться голосування за проєкти громадського бюджету 2021. Про це повідомляється на сайті міської ради. Віддати голоси за найкращі ініціативи, що втілюватимуть наступного року, миколаївці зможуть до 17 вересня включно. Проголосувати можна буде на офіційному сайті громадського бюджету міста Миколаєва та у затверджених пунктах. Тож, тема сьогоднішньої розмови – громадський бюджет, голосування за проєкти. Разом з гостями студії, а це директорка департаменту економічного розвитку міської ради Тетяна Шуліченко. Вітаємо. Та голова експертно-громадської ради виконкому міської ради Артем Вощеленко. Вітаємо також, Артема. Доброго дня. Будемо з'ясовувати наступні питання. Зокрема, кількість проєктів, що пройшли всі перевірки і беруть участь у голосуванні. У яких категоріях обиратимуть проєкти? Як проголосувати за проєкт громадського бюджету та чи вплинув карантин на організацію голосування? Також дізнаємось, які труднощі виникають під час реалізації таких проєктів. І отже, перше питання таке. Скажіть, будь ласка, скільки проєктів подали цього року? І якщо порівнювати з минулим роком, їхня кількість зросла чи навпаки, можливо, збільшилась? Доброго дня ще раз. Хочу нагадати, по-перше, що це в нас вже четвертий конкурс, коли проводиться голосування. І в цьому році подано у нас, незважаючи на всі ті карантинні обмеження, які існували, 96 проєктів. Порівняно з минулими роками, це, звичайно, трохи менше, але не кардинально. Тобто в першому році у нас було подано 117 проєктів, другий рік було близько 80 проєктів, і в третьому році було 111 проєктів. Наразі 96 проєктів. Тобто, в принципі, воно йде в тих цифрових рамках, які були присутні в минулих роках. Що стосується допущених до голосування, то в цьому році, наприклад, більше, ніж в минулому році. В цьому році допущено до голосування 78 проєктів, в минулому році було допущено до голосування 70 проєктів, 111. Тобто в цьому році більш, скажімо так, підготовлені проєкти порівняно з минулим роком, оскільки було більше допущено до голосування. З кожним роком, все ж таки, досвід учасників. Тут сказывается все-таки, что, собственно говоря, Николаевская община становится более компетентной. Проект вообще общественного бюджета остается очень интересным, и это возможность для горожан реализовать именно те инициативы, сделать то, что именно нужно в том или ином микрорайоне, либо это что-то в масштабах города. Поэтому большее количество инициативных групп сегодня готовится к проектам, их компетентность растет, качество поданных заявок, соответственно, лучше, поэтому большее число проектов сегодня выходит на общегородское голосование. А цікаво, скажіть, будь ласка, скільки в цьому році загальний обсяг фінансування громадського бюджету? І ми знаємо, що з кожним роком ця цифра збільшується або зменшується. І з чим це пов'язано? Збільшується. Поки що таких не було ситуацій у нас щодо зменшення. У нас в програмі, яку прийняла міська рада, було закладено кожного року зростання близько на 25% від першої суми. В минулому році
тобто ті проекти, які сьогодні реалізуються, да, ці 30, які обрали переможцями в минулому році, на них передбачено 15 мільйонів гривень, які знаходяться на стадії реалізації. На наступний рік, тобто цей конкурс, який розпочнеться 4 вересня і буде тривати до 17 вересня включно, на цей конкурс ми проводимо на суму 18 мільйонів гривень, яка передбачена програмою. Після того, як мешканці оберуть ті проекти, які увійдуть у ці 18 мільйонів гривень, вони будуть включені до міського бюджету, і після голосування депутатами за проект міського бюджету, в бюджеті з'явиться вже та сума, яка, на яку оберуть ці проекти. Але вона буде не більше 18 і не менше, тобто в рамках 18. Вона може бути трохи менше в залежності від того, яка, ну, яка сума кожного проекту. Звичайно, круглої суми, ну, не може бути, да, оскільки різна вартість проектів. Вы знаете, вообще и 18 миллионов, конечно, это, на мой взгляд, недостаточное финансирование для такого инструмента. Это инструмент прямой демократии, когда мы с вами, как горожане, можем сказать, что да, нам нужнее вот это. Да? Угу. Дальше остается, в принципе, собраться инициативной группой, сформулировать это как проект. На самом деле это достаточно несложно. Вот. В любом случае, исполнители – это часть городского бюджета. Да? То есть это часть наших с вами платежей как налогоплательщиков. И в любом случае исполнитель – это один из распорядителей бюджетных средств, то есть это одно из профильных подразделений горосполкома, которое и выполняет эту работу. То есть для нас, горожан, это возможность четко указать, а что же нам нужно. Мы понимаем, что часто вот эта вот коммуникация бывает разорвана. Сегодня, смотрите, наши интересы, да, представляют там депутаты городского совета. Хорошо или плохо, я думаю, что горожанам судить самим. И та активность, которая в том числе с первого дня запуска проекта «Общественный бюджет» наблюдалась, ну, для меня говорит о том, что часто депутаты далеки от интересов абсолютно конкретной территории, а та выборчая система, которая была у нас до этого, вы знаете, что часть городских округов просто остались без депутатов. Поэтому вот возможность горожанам, да, самим сформулировать потребность, и самим, да, самим, во-первых, реализовать, участвовать в реализации, контролировать реализацию. Ну, это, считаю, отличный шанс, замечательный инструмент, поэтому я думаю, что финансирование должно быть в разы больше. Отсюда будет, опять-таки, и больше и инициатива горожан, качественнее, скажем так, и управление в этой части. Потому что многие проекты ведь возникают как результат, ну, неких ошибок, да? Угу. То есть если мы понимаем, что в рамках программы образования недостаточное внимание было уделено благоустройству школьных территорий в силу тех или иных ограничений бюджетных, там, управленческих, то большая волна проектов, направленных на благоустройство прилегающих школьных территорий, создание спортивных площадок в школах, это была реакция, да? То есть мы как граждане сказали, нет, в наших школах должны быть хорошие футбольные поля, должны быть территории отдыха для детей. И вот ответом, да, стали эти проекты, тому которые получили одобрение. Сами жители берут инициативу в свои руки, да, и решают, что им больше потребно. Поэтому хорошо бы, чтобы, во-первых, анализируя те заявки, которые поступают исполком городского совета, делал выводы о, возможно, качестве других программ, да, то есть где есть вот такие вот пробелы, с одной стороны, с другой стороны, видя и понимая вот эту гражданскую активность, дать горожанам больше возможностей напрямую принимать управленческие решения, в том числе связанные вот и с распоряжением городским бюджетом. Зрозуміло. Наразі ми маємо проєкти в трьох категоріях, так? Це великі, малі і соціальні. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про них. У нас з минулого року з'явилася ще третя категорія – це соціальні проєкти. Великі і малі у нас поділяються лише за сумою, тобто малі – це до 300 тисяч, великі – від 300 до мільйона. Соціальні – це ще й направленість, тобто вони є обмежені сумою до 300 тисяч гривень, але ще й направлені на осіб з обмеженими можливостями. І що в цьому році є позитивним, що в цьому році досить таки багато подано соціальних проєктів порівняно з минулим роком. І
Якщо в минулому році було лише 6 проєктів, і 5 з них отримали перемогу, бо сума була 1,8 мільйонів гривень, то в цьому році у нас вже подано було 16, допущено 13, і допущено там 3 було не допущено, оскільки частина було повторювала деякі проєкти, а частина просто не відповідала категорії соціальні проєкти, тобто не була направлена на ту категорію осіб, які вони передбачали. І вони перейшли в малі, і все одно залишились проєкти. Все одно є, просто вже в іншій категорії. Окрім соціальних проєктів, у нас допущено до голосування 36 малих проєктів і 28 великих проєктів. Тобто, така конкуренція в цьому році також велика, оскільки у нас, якщо пам'ятаєте, є розподіл по процентів, да, скільки передбачено на малі, великі і соціальні. В цьому році на малі, на великі передбачено у нас 10,8 мільйонів, на малі 5,4 і на соціальні 1,8. Тобто, вони будуть конкурувати в цій сумі за те, щоб війти у, скажімо, перші ряди і стати переможцем. Щодо, хочу ще нагадати, що кожна людина, кожен мешканець міста Миколаєва, який має право проголосувати, він може проголосувати за один великий, один малий та один соціальний проєкт. Тобто в кожному розділі має право обрати один проєкт. Один, який йому найбільш до вподобає. Зрозуміло. І завтра, вже 4 вересня, все ж таки стартує голосування за проєкти громадського бюджету. Розкажіть, як відбуватиметься голосування, де відбуватиметься голосування і... Можливо, як вплинув карантин на саме голосування, які заходи передбачені? У нас голосування проводиться як в електронному вигляді, так і в паперовому вигляді. В електронному вигляді на сайті громадського бюджету, який оновлений розробниками в цьому році. До того ж додалися нові функції, зокрема Приватбанк розширив можливості не тільки в терміналі, да, можливо голосувати, як в минулому році. Вони ще додали можливість голосувати через Telegram-бот та через Viber-бот. Окрім того, платформа, на якої передбачається голосування, вона передбачає голосування за допомогою BankID та також електронного цифрового підпису. BankID там представлений тих банків, які підключені до Національного банку України і отримали ці BankID. Тобто там близько 16, якщо я не помиляюся, банків, за допомогою яких можна проголосувати. Вони всі підключені до загальнодержавної, да, цієї системи, тобто, в принципі, ну, гарна така ідентифікація особи не може бути, скажем, підробок, да, або... Я от переб'ю якраз к вашому вопросу, а як повлияло, як повлиял карантин и вот эти вот ограничения на само голосование. Вообще, в целом, тенденция вот за все 4 года прослеживается в том, что доля проголосовавших электронными средствами постоянно растет. То есть, вот эта диджитализация, да, о которой и модно, и говорят, и это действительно объективная реальность. Это действительно происходит. Все больше горожан принимают решение голосовать там, с помощью мобильных устройств, с помощью домашних компьютеров в терминалах отечественных банков. Вот. Плюс мы понимаем, что в процессе карантина мы еще больше вынуждены были, да, имея ограничения по передвижению, по коммуникации, большее количество людей, да, пришло к все-таки к работе с цифровыми технологиями. Поэтому мы ожидаем, что в этом году еще больше людей, как следствие в том числе и карантинных ограничений, в том числе и повышения цифровой грамотности нас как горожан, да, воспользуются все-таки цифровыми сервисами для того, чтобы отдать свой голос за тот или иной проект общественного бюджета. Это зрозуміло, але можна буде і піти, і також проголосувати. Так, конечно. Так? Да, це залежить, може, навіть від населення. Ну, я розумію, молодь, вона розуміється в гаджетах, може проголосувати більш таке населення похилого віку, то їм краще буде піти та проголосувати, так? Так, у яких нас заходів є забезпечено буде? Є можливість проголосувати в паперовому вигляді. Якраз дотримання карантинних засобів ми обговорювали на минулому засіданні координаційної ради, де якраз підняли питання необхідності розподілення потоків, які заходять до Миколаївської міської ради. Оскільки у нас в ЦНАПі передбачалось голосування, як ми всі знаємо, досить багатий попит на послуги ЦНАПу містян, там і, ну, і так є, да, скажімо, люди, які там завжди присутні, багато
людей, що отримують ці послуги, тому було запропоновано на громадській раді зробити, на координаційній раді, зробити окремий вхід через центральний вхід Миколаївської міської ради, і саме за проекти громадського бюджету, щоб голосували через цей вхід, да, щоб не було натовпу у ЦНАПі. Ми дослухалися до координаційної ради, організували пункт через центральний вхід, тобто на сьогодні це у нас два пункти, Адміральська 20, центральний вхід, і адміністрація Корабельного району у ЦНАПі. Uh-huh. Адміністрація Корабельного району. Там можна буде проголосувати. Там надалися нашим особам, відповідальним за голосування, всі засоби захисту. Так, тут рукавички, uh-huh. маски, також антисептики. І, звичайно, при вході до будівлі Миколаївської міської ради і при вході в адміністрацію дотримуються тих карантинних заходів, які, ну, і завжди дотримуються наразі. Тому, в принципі, ми сподіваємося, що всі мають право голосувати лише миколаївці, так? І так. Для того, щоб прийти проголосувати, документи якісь необхідно паспорт, брати з собою? Паспорт, звичайно, потрібно, по-перше, щоб особиста людина прийшла, проголосувала. Uh-huh. Нельзя взяти там паспорт у бабушки, яка не може проголосувати, за неї там внук проголосує. Потрібно паспорт. Якщо це картка, ID-картка, то ще до неї додається документ щодо прописки, угу. ну, яка у них у всіх є. В принципі, інших документів не потрібно. А якщо це в електронному вигляді? А якщо в електронному вигляді, це здійснюється за допомогою ЄЦП або банк ID. Тобто на тих платформах, через які відбувається голосування, ви вже ідентифіковані. За допомогою банка ID. Да, ваша личність як клієнта банка в даному випадку вже встановлена і підтверджена, тому процедура в даному випадку гораздо проще. Вот. Тому всі карантинні требування удається соблюдати, і це теж відповідальність організаторів голосування, щоб розділити ці потоки, от то, о чому говорила Тетяна Васильевна. Поэтому, в принципі, не нужно стесняться і опасаться, да, каких-то там рисків. Вот, можна спокійно приходити і голосувати, в тому числі і бумажними бюлетенями. Да, і до тих мешканців, які будуть голосувати в паперовому вигляді, також просимо дотримуватись карантинних обмежень, да, одягати маски для того, щоб не наражати на безпеку своїх також мешканців. І наступне питання таке, коли буде підраховано голоси і оприлюднено результати? Взагалі в нас відповідно до положення є 5 робочих днів на підрахунок голосів, які будуть. У нас закінчується 17 вересня, але з практики вам скажу, що ми це робимо на наступний день, і завжди в цей же день вже відомі результати. Але хочу також зазначити, що протягом всього процесу голосування можна, ну, вже бачити, да, певні результати, оскільки те, що вноситься, голосується паперовому, одночасно вноситься і до електронної системи, і, в принципі, і там є розподіл, да, електронні голоси і паперові голоси. Uh-huh. Тобто, в принципі, ви до кінця голосування вже самі бачите результати. Є, звичайно, певні там нюанси, да, що колись там чи бюлетень спорчена, чи, ну, таких, ну, вони суттєво не впливають на... Як правило, це при уже вот фізичному підсчеті, а я вот уже 4 года подряд, да, четвертый год, да, принимаю участие непосредственно в физическом подсчете бюллетеней, это делает Координационный совет. Наверное, вот вообще процедура голосования и оценки проектов громадского бюджета, наверное, самая прозрачная, самая транспарентная вообще в целом, если говорить о бюджетном процессе. То есть фактически каждый голос в онлайн-режиме виден все время на сайте общественного бюджета, то есть можно видеть, как те или иные проекты обретают популярность и находят поддержку. Каждый день вносятся операторами в систему голоса, отданные в бумажном виде, поэтому фактически при подведении итогов нам остается только проверить корректность, правильность, и вот где-то там, может быть, несколько испорченных бюллетеней, да, могут как-то повлиять. Вот, поэтому с точки зрения вот доверия к этому инструменту, с точки зрения того, как средства бюджета, а это наши с вами деньги, каким образом они доходят до адресата, каким образом тот или иной проект
да, получает голоса, поддержку общины и, соответственно, выходит на финансирование, это видно буквально с первого момента. То есть вот завтра начнется голосование. И уже будет видно, да, какие уже будет видно, какие проекты будут набирать. Вот, и угу. Давайте, может быть, еще раз пригласим горожан с завтрашнего дня. Не так много, всего 2 недели. Но активно поучаствовать в отборе проектов общественного бюджета. Самим определить, а что же важнее для города. Да, 3 категории. Это большие проекты, это такие более масштабные. Проекты малые, до 300 тысяч. Ну и, как говорила Татьяна Васильевна, проекты социальные, которые действительно выделены в отдельную категорию. Это сделано специально, чтобы все-таки проекты, которые... ну, фокусируются на социально незащищенных группах населения, конкурировали между собой, а не з, скажімо так, общегородськими. Я хочу вам ще сказати, що я поспілкувалася телефоном з радником міського голови з розвитку та реалізації міського бюджету Денисом Барашковським, і він розповів, які труднощі доводиться, зокрема, долати переможцям у реалізації їхніх проєктів. Давайте послухаємо, а потім обговоримо. При всіх плюсах громадського бюджету є кілька проблемних, болючих питань, з якими я стикаюся постійно. Наприклад, якщо брати проєкт, не реалізований до кінця громадського бюджету, це спортивний майданчик у 16-й школі в Тернівці. Що там відбувалося? Між проєктантом та розпорядником коштів виникли конфлікти. Не з автором проєкту. І завдяки чому вони не змогли дійти якогось компромісу. Сума, яка не реалізована в рік реалізації бюджету, вона, якщо її не пролобіювати повторно, вона зникає і входить там на інші потреби. Саме це сталося з цим проєктом. Вдумайтеся, є готовий вже майданчик, класне покриття, каніпур, гумове покриття, але не вистачило коштів на ворота. І от можете собі уявити, що стоїть готовий майданчик і немає ворот. І ні діти, ні школяри, ніхто не можуть використовувати цей майданчик за призначенням. Це перший мінус. А другий мінус, що це б'є по громадському бюджету, розумієте? То, що люди, які голосували за громадський бюджет, вони якби піввідповідально ставляться до цього. І вони дуже розчаровуються від таких прикладів. Але можу вас запевнити, ми вже вирішили це питання і вже на наступному тижні проєкт, який був виграний в 2018 році, буде завершений до кінця. Також є кілька прикладів, коли ми змогли зреалізувати незавершений проєкт. Параднік, дуже такий класний проєкт, а багато інших. З общою кількістю це невеликий відсоток. Десь 3, можливо, 5% проблемних проєктів саме з недорозуміння, які виникають на початку реалізації між автором та розпорядником коштів, або між проєктантом та розпорядником коштів, або між підрядною організацією та автором розпорядникам коштів. Оці проблеми ми спільно з всіми сторонами намагаємось уникнути. Сама ідея громадського бюджету, вона дає унікальну можливість людям зреалізувати свою ідею. Але не свою особисту, тому що там треба підключити в підтримку перше 10 людей, які стануть співавторами цього проєкту, а потім ще треба залучити велику кількість людей, які за цей проєкт проголосують. Розумієте? Це унікальний у нас інструмент в місті. Він не є не во всіх містах України. Це великий успіх для всіх і треба, звичайно, підтримувати далі громадський бюджет і його розвивати. Ось це був Денис Барашковський, радник міського голови з розвитку та реалізації міського бюджету, і розповів про такі нюанси, які трапляються, зокрема, коли не можуть вирішити і реалізувати цей проєкт. Будь ласка. Смотрите, это скорее это, ну, редкое исключение, потому что большинство проектов реализовываются четко и в срок. Очень важным здесь является фактор, вот то, о чем, кстати, говорилось сегодня, вот только что и в комментарии, это участие непосредственно автора проекта. Угу. Иногда бывает непонимание со стороны распорядителя бюджетных средств. Да, это должностные лица местного самоуправления, но, как правило, я думаю, что и у городского головы хватает политической воли указать должностным лицам на необходимость понимать приоритетность общественного бюджета, инициатив горожан и четкой их реализации. Поэтому, ну, вот такие разовые бывают нюансы, сбои, такие. Да. Ну, я хочу сказать хвилинку буквально, что с нами зараз ще на прямому зв'язку автор декількох проєктів громадського бюджету Євген Корольков. Євгене, ви нас чуєте?
Здравствуйте. Євгене, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, ви вже є не вперше учасником громадського бюджету. Маєте, зокрема, і проєкт, який у минулому році отримав перемогу. Поділіться, будь ласка, досвідом реалізації проєктів і, на вашу думку, що, можливо, потрібно змінити. І у вас буквально одна хвилинка, Євгене. Понял. Я уже, можно сказать, старожил, наверное, общественного громадского бюджета. Есть различный опыт. Участвовал в 2018 году, к сожалению, не прошел, не набрал достаточное количество голосов. А вот в 2019 году, где в старстве с Денисом Сисиным мы запланировали строительство скейт-парка, вот сейчас на данный момент он строится. Буквально на следующей неделе планируем открытие. Насчет того, что хотелось бы изменить, вы знаете, много я об этом думал, и раньше я думал, что хорошо было бы иметь какого-то человека, который смог бы за руку проводить авторов проекта по всем этим инстанциям и учить, и показывать, куда нужно обращаться, какие бумажки писать. Но сегодня я уже думаю по-другому, что так как общественный проект, общественный бюджет настроен еще на то, чтобы взращивать активных жителей города Николаева, наверное, все-таки лучше, чтобы они сами это делали, сами проходили, сами преодолевали эти препятствия, и от этого больше эффекта для всего города. Пожелание такое для разработчиков громадского бюджета. Можно ли для авторов сделать еще какое-то вот что-то наподобие суперпроекта, который будет не на миллион гривен, а на, там, на 3, на 4, и разыграть его, например, между авторами-победителями разных годов? Это было бы очень интересно, и это, я думаю, привлекло бы внимание и для авторов заново подаваться, и для всего города, для жителей, когда будет строиться что-то на таке стоюче, значиме, большое для цього города. Євгене, ми вас зрозуміли і дякуємо вам за з нами про те, що вас знайшли час і поспілкувалися. До побачення. І ось Євген подав таку ідею, і в нас буквально півхвилинки. Общественный бюджет – это вот про таких людей, про инициативных горожан, которые сами готовы собирать вокруг себя жителей, формулировать задачу, дальше, да, проходить процедуру, не такая она сложная, но ее нужно пройти, дальше выстраивать диалог непосредственно с подрядчиком, выстраивать диалог с распорядителем бюджетных средств, фактически с органом местного самоуправления, поэтому это про активную громаду. Я хочу наостанок закликати наших мешканців проголосувати за ті проекти, які вам найбільше подобаються. Якщо є така можливість, голосуйте в електронному вигляді. Якщо вже немає, приходьте до нас та голосуйте в паперовому вигляді. Ми вам дякуємо. І наша передача добігає кінця. Тема сьогоднішньої розмови – громадський бюджет, голосування за проєкти. Експерти студії, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради Тетяна Шуліченко. Дякуємо вам, Тетяне. Та голова експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міської ради Артем Щелен. Дякуємо вам. Дякую. А з вами була ведуча Ганна Стані за операторським пультом Наталя Кошенко. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».